Є дуже багато нарікань про різного роду зловживання, які можуть бути в лікувальних установах міста Тернополя, коли беруть гроші в пацієнтів на так звані добровільні пожертвування і допомоги. Тобто більше ніяких готівкових розрахунків не повинно проводитись, ніяких банок, скляночок, ніяких коробочок, які збирають лікарі чи медсестри, як добровільні пожертвування. Будуть стояти спеціальні термінали самообслуговування. Якщо людина має бажання зробити якусь благодійний внесок, кошти будуть складатися в цей термінал, в той самий день попадати на банківський рахунок, суворить звіт про витрачання коштів, на що ці кошти йдуть.